Тому заячі знайте згодом, а тут ця пригода трапила саме тут. Дев'ять, десять і останні десять. Молодці,
10 горішків. А шишки жодної. Давайте я знайду шишку і всіх вас поласи, але ви нікуди не йдіть. Гаразд? Так. Він як загарчить. Ідіть звідси, гей, нікого.
Що ти тут робиш? Це мій ліс, мій. Навіщо ти мої грибки позбирав? Хіба вони твої? Мої, усі мої. Віддай гриби. Ну якщо вони твої, візьми. Ото і візьму. І візьми. Візьму. Тільки голочки не щипай, голочки мої. Мої, теж мої. Мої. Боляче. Навіщо цей жіжачок? О, боляче. Геть звідси, геть. Мої лапки. Ось я. Смакуйте, гарний медок, солодкий. О, бачите, там по восени назбирав і всю зимку жував. О, і вам дам. Так, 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 а ще корисно ягідки. Ви морозите ягідки? Так. Є в морозильничку, так? Да? Молодці, тож зимою треба їсти ягідки, медок. Бо в мене є такий синок, як оце ви, такий маленький. Вранці прокинувся, а його вже нема. Де він подів, хто його зна? Де ви його бачили? Гуляв! А, то він, напевно, там спить. Неслух. Я зараз за ним, Мишко. Годі вже спати, йди сюди. Мишко. Ой, рятуйте.
Ой, що це таке? Вибачте мене. Так дійсно, це ж не мішко. Ей, напевне, я вас налякав. Вибачте мене, пане їжаче. Я не хотів вас образити. Так, шукаю свого синочка, мішка, медом нагодував. О, до речі, беріть і ви, пригощайтесь медком. Я боюся. Ну, не бійтесь, хіба я страшний, а? Ні. А мед солодкий? Так. Цільощий? Так. Корисний, так, малята? Так. О, бачите, прошу вас. Ой, їжачі, смакуйте. Бачите, як мед, так і ложкою. Ой, молодець. Знати, ще трішечки. Ще трішечки, прошу вас. Отак от. Ой, молодці. Ой, ху. Дядя, що? Хто кричав, рятуйте? Ой, Яночко, ведмідь! Ой. Не бийте, їжачка! Та вибачте, дівко. Навіть і в гадки такого не було. Ви що? Це я свого мішка шукав. Ой, їжачка знайшов, медом пригощаю. Бийте, викуштуйте. Ой, бачите, який смачний. Як смачний, дуже солодко. Так. Дякую. Ой, молодці. А де Мишко? Ви його не бачили, ні? Бачили. Де? А, що це? Ну, пішли. Знаєте, Білочко, я вам знайду нову шишку. О, я зрозумів, що вам мед не дуже ласує. А шишечку ось знайду. Зірву вам нову шишечку. Так. Ось, дивіться, ось оце, ця шишечка буде гаразд. Ой. Тату, ти де, тату? О, чую, Мишко вже там мене кличе. Мишко, мій гарнесенький. Мишко, ось де ти. Вже час обідати, а ти ще й не снідав, на. Смакуй, медок. Гарний, корисний. Ой, завжди, Мишко. А що це в тебе таке, га? Гулі. А дійсно гулі. А хто ж тобі їх набив, га? А вони самі. Самі набилися? Оце такої. А я вам так, малята, скажу. Самі набилися, самі відіб'ються. Ну гаразд. Ти ж дитя моє, синочок не розумний. О, я тобі листочок зараз зірву, прикладу. За 5 хвилин біль і зникне. О, Мишко, а що це в тебе таке? Чудове, цікаве, не наче гойдалка. Це моя гойдалка. Твоя гойдалка? Ні. Це наче а я зрозумів. Ну що ж, раз твоя гойдалка, то поклич друзів і погойдайся. А у мене немає друзів. Що? Немає друзів, малята? Ні. А хіба ж так можна на світі жити, щоб друзів не було взагалі, га? У кожного мають бути друзі, правда? Так! Так. Слухай, так з тобою ж дружили. Зайченята, здається, білка, їжак. Де? А де вони поділися? Він образив. Ей, Мишко, от якби ти зрозумів, що не треба ображати. А якщо так трапилось, образив когось, то треба вибачення попросити. Так, малята? Так. Щиро поглянути в очі тому, кого образив. І що треба сказати? Вибач мене, будь ласка. Вам пробачать, і тоді знову будуть друзі. Чуєш, Мишко? Чуєш? А просити вибачення – це не складно? Ні. Ні? Ти чуєш? Зовсім не складно. Зайчики, йдіть сюди, не бійтесь. Я вас не дам образити. Їжачок, Білочка, Мишко хоче вам дещо сказати. Послухайте, будь ласка. Пробачте мене, будь ласка. Чуєте? Це він щиро вам говорить, адже він остався сам. Ну, пробачите, друзі. Але він нас ображав, забирав наші речі. Я більше не буду. Не буде, так? Ну, пробачте. Як ви гадаєте, пробачте? Ну, друзі, зайчики, ну туди погляньте, як він щиро дивиться вам у очі. Пробачили? Так! Ну, ти добре бачиш, пробачили, а ти говорив ні. Мишко, тепер запитай, чи вони будуть твоїми друзями? Будете моїми друзями. А ти не будеш нас ображати? Не буду. Тоді будемо.
От і чудово, ви бачите, я дуже задоволений, що він зрозумів. Тепер у нього багато-багато друзів. От і добре. Ну то ж ви знаєте, як просити пробачення. А головне, нікого не ображати. Ось тепер є з ким на Гойдаші погойдати. Басує браво, контрабасу співує ріжок. Сьогодні весело, у нас тут заячий лужок. Ще разок, заячий, заячий. Заячий. Голосне. Заячий, заячий. Заячий. Слухи, о, хоп, п'ячері опити, о, хоп, ніжками, хоп. А ця пригода трапилась тут, на заячому лужку, щоб вам був маленький урок. Ви його зрозуміли? Так! А вистава вам сподобалась? Так! Ну ви ж, дітки дорослі, що треба сказати юним артистам? Дякую! Що-що-що? Дякую! Ведмідь не дочуває, що-що-що? Дякую! Ось вам дякуємо, до побачення!